Здоров, здоров, здоров. Вашій увазі суперкороткий огляд на ігрову поверхню зразака. Поверхня має гігантські розміри, а саме 900 мм на 400 мм. Прекрасно вписується в інтер'єр та має на сайті декілька варіантів принтів. Поверхня виконана з якісних матеріалів, мишка ковзає дуже гарно, плавно, точно. По периметру зі всіх сторін прошито. На принті Україна гарно виділена, а країна-терорист взагалі відсутня, що є безсумнівним плюсом і фішкою даної ігрової поверхні. Вартість на момент покупки 300 гривень. Дякую за перегляд. Буду радий вподобайці.